31 серпня, майже 9 ранку. На 10 ранку сьогодні тут буде святкуватися початок навчального року, посвята першокурсників у студенти. Зараз ось бачите, народ зібрався. Ну, для когось це з вас, студенти шановні, це свято. Для когось це, точно знаю, це так собі. Для когось навіть це така штука, що, о Боже мій, не вже знову починається. Як би там не було, я вас вітаю. І з початком нового відліку цього навчального року. І з початком того, що ви будете знову іти своїм шляхом, отримувати нові знання. І ви зараз збираєтеся, ви будете поряд зі своїми друзями, ви будете поряд із знаннями новими, не ігноруйте їх, не проходьте повз свої знання, чіпляйте їх всіма руками і ногами, навчайтеся. Вдалого вам навчального року. Вітаю вас! Тільки правда у мене.
мене. Я люблю Україну свою. Я у вісні слова перелю, і повтори за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати. Я люблю Україну свою. Я люблю Україну свою. Слава перелю, і повтори за мною крилу.